Альона Іванівна, спектр питань, якими ви опікуєтеся, це соціальна підтримка пільгових категорій. 26 квітня ми відзначили роковини Чорнобильської трагедії. Які соціальні гарантії сьогодні мають чорнобильці в Сумах? На сьогоднішній день в місті Суми проживає 2703 особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Із них першої категорії – це 666 осіб, другої категорії – це 1190 осіб і третій категорії – це 358 осіб. За рахунок міського бюджету передбачено на 2018 рік майже 840 тисяч гривень. Із них це одноразова матеріальна допомога на забезпечення лікарськими засобами. Ця одноразова допомога передбачена вперше в 2018 році і розподілена виплата цієї допомоги на 2 місяці. В квітні 2018 року вже отримали по 1000 гривень 374 особи, і в травні всі решта, перша категорія, отримає також по 1000 гривень. 55 тисяч передбачено в міському бюджеті, це супроводжуючому, який буде супроводжувати інваліда першої категорії до санаторно-курортного закладу. Повністю оплачується санаторно-курортне проживання супроводжуючої особі. Також передбачено 30 тисяч гривень, це до вшанування до 26 квітня 30 осіб по 300 гривень і до 14 грудня до дня ліквідатора також по 300 гривень 30 осіб. В минулому році, якщо порівняти, то ця виплата складала 250 гривень, в цьому році 300 гривень. Також всі мешканці міста Суми, якщо є потреба на лікування або на оперативне втручання, то можуть звернутися до Департаменту соціального захисту населення і буде надана матеріальна допомога на лікування. На сьогоднішній день, можна сказати, закриті, так? Так. Ця саме пропозиція була від громадських організацій, які опікуються саме особами, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Міський голова підтримав цю пропозицію, опрацювали це питання, і депутати на сесії в квітні цього року підтримали це рішення. Ще одна підопічна категорія – це воїни-афганці. Наскільки багато уваги сьогодні приділяє влада саме їм? На обліку в місті Суми перебуває 1028 ветеранів війни з числа воїнів-інтернаціоналістів. Це 873 учасників бойових дій в Республіці Афганістан. 139 інвалідів війни із числа воїнів-інтернаціоналістів, і в місті Суми зараз на обліку перебуває 16 сімей загиблих із числа учасників воїнів-інтернаціоналістів. До дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав була виплачена у 2018 році матеріальна допомога кожному члену сім'ї загиблих по 1000 гривень. Починаючи, це була одноразова допомога, а тепер, починаючи з квітня 2018 року, це буде щомісячна допомога в розмірі 1200 гривень кожному члену сім'ї загиблих. Також починаючи з квітня місяця. Також, починаючи з квітня місяця 2018 року, інваліди першої групи будуть отримувати 1200 гривень кожного місяця. Їх у нас 6 зараз перебуває на обліку. До квітня місяця отримували по 1000 гривень. Тобто розмір цієї допомоги збільшився на 200 гривень. Суми – одне з перших міст України, яке розробило програму підтримки учасників антитерористичної операції. Які пільги, яку підтримку від міської влади мають сьогодні атовці? В місті Суми перебуває на обліку в Департаменті соціального захисту населення 2899 учасників АТО. Учасники АТО користуються безкоштовним проїздом в міському транспорті.
комунальному і приватному. Також учасникам АТО відшкодовується оплата за комунальні послуги. Сім'ям добровольців виплачується з міського бюджету 75% оплата за комунальні послуги. Також з міського бюджету передбачені кошти на безкоштовне харчування дітей учасників АТО в дошкільних навчальних закладах, а також закладах освіти. З 2017 року надається матеріальна допомога учасникам АТО, а також добровольцям на лікування. В 2018 році передбачено 550 тисяч гривень. З початку року звернулося 12 сімей і вже використана, надана їм допомога на суму 172 тисячі гривень. Також виплачується одноразова допомога демобілізованим учасникам АТО по 1000 гривень. Це в 2017 році звернулося 802 особи, яким в повному обсязі виплачена матеріальна допомога. І також запланована ця виплата і на 2018 рік. Чи є якісь зміни, на що треба звернути увагу цьому учаснику? Вперше з 2018 року надається одноразова матеріальна допомога до Дня захисту дітей, це дітям загиблих учасників АТО по 1000 гривень. Також до 24 серпня, до Дня незалежності, отримують інваліди першої групи із числа учасників АТО. Також до Дня міста по 1000 гривень отримують сім'ї загиблих учасників АТО. І до 14 жовтня отримують інваліди із числа учасників АТО першої групи також матеріальну допомогу в розмірі по 1000 гривень. Якщо учаснику АТО потрібна допомога на лікування, то він звертається до Департаменту соціального захисту населення, приносить пакет документів і йому повністю відшкодовується вартість витрат на лікування. А це стосується лише стаціонарного лікування чи, можливо, ще операції та протезування? Це стосується лікування або оперативного втручання. З квітня 2018 року вперше в Україні починає діяти порядок безоплатного пільгового зубопротезування дорогоцінними матеріалами саме для учасників АТО, а також для добровольців. Цю ініціативу підтримав міський голова, депутати Сумської міської ради, це питання опрацьовувалося з управлінням охорони здоров'я. І в цьому порядку зазначається, що на це безоплатне зубопротезування дорогоцінними матеріалами мають право, як я вже сказала, учасники АТО, а також добровольці, звертатися до комунальної установи, це Сумська міська стоматологічна лікарня, а також Сумська міська клінічна лікарня номер 4. Для постановки на чергу потрібно пред'явити оригінал паспорта, кода, посвідчення для добровольців, довідку про безпосередню участь у зоні проведення антитерористичної операції. Це пред'явити. А також потрібно надати ксерокопію цих відповідних документів для постановки на облік. Для кожної особи передбачена сума до 6 тисяч гривень. Якщо сума лікування перевищує, то учаснику АТО надається право або самостійно сплатити різницю, або стати в чергу на наступний рік. Наскільки ефективно сьогодні працює Центр обслуговування учасників антитерористичної операції і чи є він затребуваним у цій категорії? З 2017 року в місті Суми почав працювати центр АТО. В цьому центрі надаються психологічні, юридичні, соціальні послуги. В перспективі пройде реконструкція даного приміщення і планується, що будуть там надавати ще і медичні послуги. Будуть працювати лікарі, а також масаж. В перспективі будуть ще надаватись медичні послуги. Як я вже зазначила, що в місті Суми на сьогоднішній день 2899 учасників АТО, а також в центрі мають право отримувати послуги і члени сімей.
мали учасників АТО, то ця послуга дуже затребувана. Щодня працює з 8 до 17 години, а також за потреби, якщо збирається група, яка проходить ЛФК або гуртки, там де і діти задіяні, то центр працює до 20 години. Також в центрі зараз проходять курси англійської мови для дітей-учасників АТО, також курси проходять... Комп'ютерні курси проходять для всіх членів сімей учасників АТО.